1 795 000 на дрони для бійців. Координаційний центр САН та бізнес-асоціація Івано-Франківська провели благодійний аукціон на підтримку українських захисників. Організували його в межах Західноукраїнського бізнес-форуму. Під час торгів представили 14 лотів. Першою з-під молотка продали збірку поезії відомого письменника Сергія Жадана. За неї виручили 220 тисяч гривень. Усі зібрані кошти спрямують для прикарпатських бригад. Є вироби, які готували військовослужбовці різних підрозділів Прикарпаття. Є унікальні трофеї, як, наприклад, фрагмент ракети, збитої на Прикарпатті. Є наш традиційний вимпел шевронів підрозділів Прикарпаття з підписом головнокомандувача Сирського. Також є картини від дітей та дружин військовослужбовців. Маємо цьогоріч і два унікальні лоти, які до нас їхали досить довго і здалеку. Це футболка з підписом надзвичайного повноваженого посла України у Великій Британії пана Валерія Залужного. І також маємо книжку авторства Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великобританії. Власне, він був прем'єр-міністром у час повномасштабного вторгнення. Під час форуму відбулося декілька тематичних панелей. Зокрема, говорили про стійкість українських бізнесів під час війни, стратегії збереження успіху в екстремальних умовах, а також вплив штучного інтелекту на підприємницьке середовище. Окрім того, не оминули й тему тісної взаємодії культури та бізнесу. Головним спікером цієї панелі виступив письменник та військовослужбовець Нацгвардії Сергій Жадан. У нас в Харкові, наприклад, не працюють зараз театри, не працюють бібліотеки, не працюють концертні зали. У нас культура поставлена на паузу. Франківську, слава Богу, цього немає, у вас все працює і можливо якась взаємодія, можливо якась взаємопідтримка. В принципі, культура в умовах війни так чи інакше змінює формат свого існування. По-перше, навіть суто ресурсно, багато митців сьогодні доєдналися до Сил оборони, вони знаходяться у війську, а ті, хто залишився, мусять власне працювати і за себе, і за тих, кого немає. Плюс з'являються, знову ж таки, такі виклики в плані безпеки, безпекового характеру. Стійкість українського підприємництва, каже голова правління Франківської бізнес-асоціації Дмитро Романюк, це не просто здатність вижити, а й можливість перетворювати кризи на нові можливості, а відтак долати усі наявні виклики. Можна визначити два ключові критерії. Перше – це справді проблема з наявністю кадрів. І ця проблема буде зростати надалі, ми це розуміємо. Вона не вирішиться ні за рік, ні за два. Це величезна проблема для українського бізнесу. Друге, зрозуміло, це вартість і фактично блекаути, і вартість електроенергії, тому що це суттєво зросли витрати. А відповідно, це все впливає на собівартість усіх продуктів. Давайте так, зростання палива, літра палива 95-го бензину призводить до зростання всіх цін, в тому числі вартість електроенергії, а це фактично конкурентоспроможність нашої економіки, якщо говорити з точки зору експорту і зовнішніх ринків. Проводять західноукраїнський бізнес-форум в Івано-Франківську вже вдруге. Цьогоріч на ньому зібралося понад 300 підприємців з усієї України. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.